Все про цікаве. Ми повертаємося до студії і до наступної розповіді. Щойно ми говорили про комп'ютерні ігри, деякі з яких із чистої розваги перетворилися на навчальні програми. Тепер мова піде про зворотній процес. Колись далекого 1761 року продавець географічних мап Джон Спіслсбері придумав навчальний посібник. Він взяв мапу і розрізав її на маленькі шматочки і запропонував учням зібрати її докупи. Те, що врешті вийшло, стало чи не найбільшим захопленням людства. Ось вже 250 років люди завзято збирають пазли. І ви, я думаю, теж не виключення. Стародавня англійська прикмета свідчить, якщо шкільний учитель географії зачинився у темній кімнаті з географічною мапою, тут без винаходу не обійдеться. Принаймні одного разу точно не обійшлося. Дошка з червоного дерева, географічна мапа та звичайний ніж. Ось все, що знадобилося англійцеві Джону Спілсбері, аби майже 250 років тому винайти, що б ти думав, звичайнісінький пазл. Зображення першого у світі пазлу, як ти здогадався, було географічною мапою. Пам'ятаєте кілька тисяч дрібненьких фрагментів, які за допомогою терпіння та матюків з часом перетворюються у цілісну картинку? Цікаво, що учнів, які не могли скласти докупи розрізану мапу, одразу ж відраховували через незнання географії. На щастя, за незбирання сучасних пазлів, з навчання або роботи ніхто не виганяє. Мапам і географії вже давно дали спокій, а елітне червоне дерево змінив дешевий картон. Звісно, якщо йдеться не про елітні пазли. Для серйозних дядьків і сьогодні червоного дерева не шкода. Причому і розміри, як запевняють експерти, мають бути відповідні. Взрослим дядькам лучше дарить очень крупные элементы, и чтобы сборка пазлов там занимала не очень большое время, потому что интересно собрать быстро, но у взрослого человека темп жизни большой, нервы на пределе, и там собрать 100 элементов за 15 минут нервов не хватит. Поэтому взрослым и директорам обычно дарят с крупными элементами. И, по сути, там пазл А4 на 35 элементов – это считается маркетинговый продукт. Проте як виготовляють сучасні пазли? Та хто вирізає десятки тисяч ось таких дрібних деталей? Відповідь на ці питання далі у «Процікаве». Проте перш ніж із головою поринути у справжній гуртожиток пазлів, журналісти про цікаве вирішують дізнатися, невже все, що можна розрізати, а потім зібрати, може називатися пазлом. А ось і атрибут для нашого експерименту. Пізнали? Звичайнісінький апельсин. Кілька рухів ножем і отримуємо перші фрагменти нашого фруктового, сподіваємося, пазлу. Цікаво, що думають з цього приводу експерти. Здається, вони не в захваті, а ось і пояснення. Якщо елементи справжнього пазлу можна взаємозамінити ось так, пазл вважається бракованим. А на традиційне питання «Хто винен?» одразу знаходиться відповідь – дизайнери. Саме вони у спеціальній програмі розробили, ну хай і не всі, проте більшість головоломок, які ти, дорогий друже, і досі не можеш зібрати. Робота в бійців пазлового фронту специфічна. Сиди собі та багатокутники створюй. При цьому контур має вийти складним, бо інакше буде нецікаво збирати, а частинки, нагадаємо, не повторюватися. Тож наш апельсин-тест на, так би мовити, пазловість вже провалився. Лише поглянь на цю взаємозаміну. Тим часом на основі комп'ютерного контуру створюється такий штамп. А ось тобі чергова відповідь. На відміну від перших спісберівських пазлів, ножем або ножицями на сучасних фабриках елементи для пазлів не вирізають. Ті, хто виготовляє пазли, вони роблять заготовки ножей. Наприклад, це заготовка на А4, грубо А4, 120 елементів. Два основних параметра – це формат пазла і кількість елементів. На кожен вид пазла робиться нож. Длина ножа там измеряется метрами, десятками метров, то есть непосредственно, ну, периметр. Вот. Чем больше формат ножа и больше количество элементов, они мельче, тем нож считается дороже, и так сам по себе пазл тоже дороже. На картон наносится картинка, пресс бумс ударяет, оно просекается, и оно уже высыпается, рассыпанное в отдельную коробочку или кулечек. Саме штамп потрапляє в обійми картинки, яку комусь із пазломанів часом обов'язково доведеться збирати. Проте додаємо у нашу розповідь трохи любові. Точніше, хай незвичайний, але все ж таки любовний трикутник. Багатокольорова картинка вже знайомий тобі дядько штамп та ось такий майстер тиску, тобто прес.
Градус для такої любові не дитячий, майже 200 за Цельсієм. Цікаво, що для виготовлення професійного пазлу сьогодні можна використовувати фактично будь-яку картинку. Чи не найголовніша пропозиція сучасних майстрів пазлів – головоломка з фотографії. Тож, дорогі чоловіки, якщо хочете збирати пазл максимально довго, сміливо носіть цим хлопцям улюблену фотку тещі. Але незважаючи на таку демократичність, певні вимоги до картинки на фабриках пазлів все ж таки висувають. І головне тут – колір, бо за старим добрим правилом менше кольорів важче зібрати. Саме складне – це створити чорний квадрат Маревича, коли це все одно, що уронити і розсипати пусту заготовку і потім обратно складати. Вторая сложность – это портрет в сирені. Там 10% лица, 90% сирені – це потрібно зібрати. Цікаво, що в африканській країні Ліберія заробітну платню за місяць цілком можна отримати у формі «чого б ти думав?». Ну, звісно, пазлу. Чи задоволені ліберійці? Відповідаємо – задоволені. Бо саме у формі звичної всім головоломки зроблена срібна монета номіналом 100 доларів. Ну, звісно, ліберійських доларів. А журналісти про цікаве бажають тобі ніколи не отримувати зароблених гривень у формі пазлу. Бо, як то кажуть, гарні гроші – не розірвані гроші.